Міністри оборони України і США нещодавно провели телефонну розмову щодо російсько-української війни. Крім того, український міністр Олексій Резніков розповів американському колезі, наскільки ефективно українська армія використовує зброю, яку передали партнери. Обговорив ситуацію на полі бою та військові потреби Росії. Розповів йому, як ЗСУ успішно використовує М777 американською 155-міліметровою гаубиці. Вдячний за непохитну дипломатичну та військову допомогу України. Розповів про деталі дзвінка Олексій Резніков. Глава Пентагону проінформував голову Міноборони України про своє перше з початку широкомасштабного вторгнення телефонну розмову з Сергієм Шойгу. Він закликав російського міністра припинити війну в Україні та водночас наголосив на можливості збереження ліній зв'язку. Про це повідомив речник американського оборонного відомства. Секретар Остін підтвердив непохитну підтримку суверенітету України та акцентував увагу на зусиллях щодо сприяння безпеці для зміцнення здатності України протистояти російській агресії, йдеться у повідомленні. Ще до того, як Росія почала вторгнення в Україну в лютому 2022 року, західні уряди, особливо Сполучені Штати, надавали країні військову допомогу. Це було після анексії Криму Росією у 2014 році та конфліктом, який з того часу вирує на Донбасі. Західна допомога включала передові системи озброєнь та підготовку українських військових. Адміністрація Байдена надала Україні військову та гуманітарну допомогу на суму понад 53 мільярди доларів США, включаючи протитанкові ракети «Джавелін», зенітні ракети «Стінгер» та високотехнологічні безпілотники, спеціально розроблені для України та цього конфлікту. Все це відіграло значну роль у надійному захисті України від російської агресії. Крім того, рішення адміністрації Байдена про укладення нової угоди про ленд-ліз – дуже творчий спосіб обійти деякі з бюрократичних та процедурних питань, які інакше могли б призвести до значних затримок у доставці цієї допомоги. У законі про ленд-ліз на захист демократії в Україні зазначається, що постачання зброї в Україну звільниться від різних умов, встановлених двома законами, що стосуються умов прав людини та вимоги оплати зброї та іншої наданої допомоги. Основний принцип ленд-лізу полягає в тому, що постачання зброї не продається і не дарується, а скоріше надається за умови, що вона зрештою буде повернена Сполученим Штатам. Але в цьому випадку уряд США оминає звичайні правила, що регулюють такі угоди, погоджуючись з тим, що немає жодної гарантії того, що будь-яке обладнання буде дійсно повернене або сплачене після закінчення конфлікту. Адміністрація розраховує, що новий закон значно скоротить затримки із надходженням зброї до армії України.